Привіт, друзі! Зараз літо, тварини та рослини проявляють свою активність. Зараз такий найбільш продуктивний період життя істот, які в природі існують. І давайте сьогодні ми поговоримо про те, як допомогти та як не нашкодити тваринам, які нас з вами оточують. Як ви бачите, презентація називається «Тваринний світ Черкащини. Як допомогти та як не нашкодити?» Проте ці маленькі лайфхаки та різні прийоми, хитрощі можуть бути застосовані і до тварин, які мешкають на території інших областей, не лише Черкаської та інших країн. Також сьогодні мова піде саме про ті прийоми та способи допомоги тваринам, які перевірені та застосовані саме мною. Я їх не просто взяла з інтернету, а ще й використовую у своєму повсякденному житті. Отже, почнемо ми із птахів. І не тому, що я бетвочери люблю спостерігати за птахами, а тому, що птахи – це ті тварини, які зустрічаються нам із вами найчастіше. Ми щодня стикаємося з ними і навіть не звертаємо уваги на їхнє існування. А вони такі є і такі існують, і співають нам під вікнами кожного дня, і трапляються нам на очі. І хоч птахи найбільш помітні, трошечки згадаємо про савців, що вони не такі помітні і більш спритні, ведуть більш прихований спосіб життя, і тому їм і допомогти важче, і можна і спостерігати за ними важче, і можна витратити кілька годин на те, щоб зробити нормальне фото, і все одно його не отримати. Отже, птахи. Взимку гостро поставала проблема їхньої підгодівлі, проте зараз поживе вдосталь, підгодівля не потрібна. Зате птахи хочуть пити. Дуже хочуть пити. От подивіться лише на цю вусату синицю, як вона старається, аби добути собі воду. Саме тому гостро постає проблема водопою. І ми можемо птахам у цьому допомогти. Подивіться на цього кумедного милого повзика, а тоді подивіться на мій варіант водопою для птахів. В такому варіанті можна його зробити в такому варіанті, тобто це ямка, викопана у землі, вистелена плівкою і далі справа за декоративним оформленням. Можна більш прості варіанти, тобто встановити десь поруч із своїм домом ось такі посудини з водою, де птахи будуть купатися, пити, насолоджуватись життям у цей теплий літній період. Ось це гості мого водопою – зеленяки. Слід сказати, що такий водопій біля вашої оселі принесе задоволення не лише птахам, а й вам, тому що видове різноманіття птахів, які прилітатимуть на ваш водопій, буде просто неймовірним. Треба лише встигати фотографувати і визначати види. Зараз кілька фото із різними видами птахів саме з мого водопою. Це мухоловка мала. Це вівчарик жовтобровий. Той самий вівчарик жовтобровий, але який вже напився і полетів на клумбу вишуковувати свою поживу. Це синиця довгохвоста, дріст співочий, хорихвістка чорна. І це лише невеликий перелік тих птахів, які прилітають на мій водопій. Це при тому, що я не всіх встигала фотографувати, і деякі летять надто швидко, так що я встигаю їх лише побачити, а не сфотографувати. Найчастіше, звісно, прилітають горобці і дрозди. А далі ми поговоримо про проблему зльотків або пурхунців. Мені дуже подобається це красиве українське слово «пурхунець». Отже, зараз якраз більшість пташиних виводків уже підростають і починають вилітати з гнізда. Ну, хто вилітати, а хто вистрибувати, тому що ще не усі птахи можуть гарно літати. І в цьому їхня проблема, тому що люди, які йдуть там десь в лісі стежкою та бачать молоде таке нещасне пташенятко, одразу хочуть йому допомогти.
заховати від хижаків, забрати додому, пригорнути до себе, там нагодувати, напоїти. При цьому вони не розуміють, що ось це пташеня, яке сидить отут на стежці, здоровий, нормальний, чекає своїх батьків, і споживується абсолютно нормальне явище, і не треба його вилучати із дикої природи. Отже, що потрібно робити, або швидше, чого не потрібно робити, якщо ви побачили порхунця? Придивіться до цього пташеняти здалеку, не беріть на руки одразу. Якщо воно виглядає здоровим, якщо у нього немає травм, воно активне, там бігає, пищить, і поруч, воно не сидить на проїжджій частині, і поруч немає хижаків, там, наприклад, котів або собак, просто йдіть собі повз, куди ви йшли. Цим ви, так ви зробите найкраще. Тобто, і не зашкодите пташеняті, і повірте, йому не потрібна допомога. Ще, аби запевнитись в тому, що не потрібно забирати пташеня із природи, просто заховайтесь десь неподалік і подивіться, чи прилітають до нього батьки і споживають, чи вони його годують. Якщо це дійсно так, і там за півгодини хоча б раз батьки прилетять, то все нормально. Тобто, ідіть собі з чистою совістю додому. Ви пташеняті не зашкодили. Далі, якщо пташеня, наприклад, знаходиться на дорозі або десь в такому місці, що його можуть помітити хижаки, то ви можете віднести його у найближчі зарості, десь посадити на гілку. Якщо ви бачите гніздо, звідки це пташеня випало, то це взагалі ідеально. Просто посадіть його назад в гніздо. І втручатися потрібно лише тоді, або коли за досить довгий час батьки споживи так і не прилетіли, а пташеня ще маленьке, жовтороте, літати не може і не може здобувати собі поживу, або ж ви помітили, що воно якесь хворе, кволе, чи в нього є травми. Тоді, якщо ви вже берете на себе таку відповідальність і вилучаєте пташеня із дикої природи, то поцікавтеся, будь ласка, чи є це пташеня, якого виду птахів і чим його потрібно годувати, аби не було таких дурних ситуацій, коли там пташенят Мартина починають годувати творогом замість риби. Ну і краще все ж таки звернутися до спеціалістів, орнітологів або ветеринарів, щоб не наробити різних дурниць, адже вони все ж таки знають краще. Ну, а ще поговоримо про пташенят сов, про совенят. Повз отаке мі-мі-мі дуже важко пройти і нічого не зробити. Але, знову ж таки, якщо ви бачите совеня і потім відходите в сторінку і спостерігаєте кілька хвилин, чи є поруч його батьки, і потім все ж таки помічаєте, що із сусіднього дерева на вас прискіпливо дивиться доросла сова, то краще залишити це совеня у спокої, аби не отримати на горіхи і не нашкодити. Йдіть собі зі спокійною чистою совістю додому. Далі поговоримо про тіжачків. Адже до вас теплим літнім вечором на поріг вашого прекрасного будиночку можуть завітати їжачки. І давайте зруйнуємо одразу стереотипи. Дорослим їжачкам категорично протипоказано вживання молока. Адже у дорослих їжачків немає ферменту, який перетравлює молоко, тому від молока йому буде недобре. Це точно. Молоко корисне лише для маленьких їжаченят, так як і для всіх савців. А оте друге нижнє фото, воно взагалі садистське, того, що їжачки не одягають собі на колючки ні яблучка, ні гриби, і ото йому, скоріш за все, те яблуко насадили заради фото. Якісь нехороші люди. Не робіть такого. А треба підготовувати їжачка хоча б приблизно поживою із таким складом, якою він живеться у природі. Насправді, їжачок всеїдний, і він активно полює у присмерках та вночі. Їсть черв'ячків, молюсків, комашок, адже він не належить до ряду комахоїдні.
Тому підгодовувати їжачків потрібно білковою поживою. І якщо ви не назбираєте спеціально для нього черв'ячків, то підгодуйте м'яском, білком яйця, можливо, рибкою. Ну, за бажання можна все ж таки назбирати йому грибочків чи ягід, але краще все ж таки підгодовувати поживою, яка містить достатню кількість білка. Деякі люди люблять підгодовувати їжачків кормом для котів, ну чи для собак. Це не є дуже добрим, адже корм для котів містить значну кількість ліпідів і не так багато білків, як потрібно для їжачка. Тому, ну, все ж таки цього краще варто не робити. І я, давайте ще раз пригадаємо, що їжачок – це все ж таки дика тварина, і якщо у вас немає того, тої сприятливої поживи, якою можна підгодувати їжачка, то краще не підгодовуйте взагалі нічим. Це просто як додатковий корм для нього, і в принципі він прекрасно справляється із своїм завданням пошуку поживи. Це так, просто прояв гостинності. Але головне – не зашкодити. Ну, а тепер давайте поговоримо про плазунів. І зараз, мабуть, багато користувачів YouTube скривились коло своїх екранів, хтось і відсахнувся, тому що ви бачите на своєму екрані гадюку. І велика проблема літнього періоду – це те, що селяни або відвідувачі лісу, там, поля, луків страшенно бояться змій і користуються принципом «краще напади першим, аніж потім нападуть на тебе», і починають там рубати змій лопатами, гамселити дрючком, кидатись там на них камінням. А тваринка то не винна, що вона отакою народилася отруйною. І повірте, вона боїться вас набагато більше, ніж ви її. Тому головне правило – це коли ви на природі, чи коли ви на своїй присадибній діляночці, то просто обережно ходіть, дивіться під ноги і щупайте ногами землю, траву під собою. Ви одразу почуєте, як змія поповзе. І поповзе вона точно не до вас, а від вас, тому що поки ви на неї не наступите, то вона нічого вам шкідливого не зробить. Вона також вас боїться, і головне – це врятувати їй своє життя. Слід сказати, що гадюки – це єдині отруйні змії на території Черкаської області та й взагалі в Україні. І через отруйність гадюк часто страждають інші геть невинні створіння. От подивіться, будь ласка, на оцю фотографію, на цей слайд, на верхній фотографії зображена мідянка. Існує поширений міф, чомусь, що вона отруйна для людей, але насправді мідянка не отруйна. І подивіться, як дуже просто можна відрізнити отруйну змію від неотруйної. На нижньому фото ви бачите ту саму гадюку, і в неї зіниця витягнута, а у мідянки округла. Та ще й подивіться, у мідянки така характерна смуга через око, у гадюки такої немає. І малюнок у мідянки зовсім інший. І мало того, що вона неотруйна для людини, так вона ще й рідкісна, занесена до Червоної книги України. Не потрібно її боятися, а просто потрібно сприяти тому, щоб вона вижила і зберегла своє життя. А подивіться на оце ще більш нещасне створіння, яке також страждає через отруйність гадюк, при тому, що це взагалі не змія, а це безнога ящірка, веретільниця ламка. Така вона геть срібляста, маленька, і геть нічого вам шкідливого не зробить. Ви можете навіть без остраху взяти її в руки. Оце подивіться, вуж звичайний, який також не отруйний, який також вам нічого не зробить, а все рівно страждає від людського страху. Ось такий жовтими вушками, з округлою зіницею, який геть не отруйний і геть не шкідливий. А це вуж водяний, якого дуже часто плутають із гадюкою. При цьому не дивляться на округлу зіницю і такий от плямистий малюночок, який
А насправді це створіннячко геть не шкідливе і дуже вас боїться, і дуже хоче жити своїм спокійним життям. Оце подивіться ось пост користувача Фейсбуку, після якого взагалі, ну, не розумієш, як можна підняти руку із дрючком на оце малесеньке прекрасне створіння, на цього вужика, симпатюлечку, який просто собі хоче жити і нікого не зачіпати. При цьому, скоріше за все, це ви вдерлись в його житло, а не він до вас. Тобто будьте милосердними і розкажіть про проблеми змій іншим людям. Ще давайте поговоримо тепер про амфібій. Ви можете зробити користь і для жабок. Наприклад, якщо залишатимете на своєму городі неприбрані купки там листя, трави, гілочок. Ось подивіться, це сумістила на своїй грядці користь для цибулі, замульчували травою, листями, гілочками. І користь для жабок, адже вони можуть там ховатись під, на час денної спеки і потім ввечері вилазити собі і співати свої прекрасні жаб'ячі пісеньки. Ще варіант, тут прямо ціла клумба замульчована. Жаб настільки багато, що до мене в гості прилітають ще й лелеки, щоб поживитись ними. Природа. Ось такі прекрасні часничниці закопуються в мої кубки гілочок та листя. І ще одна користь таких от мульчованих грядочок і кубок із листям і хмизом – це те, що нижній шар цієї підстилки постійно потихеньку перегниває. І поживитися цим напівперегнившим шаром приходять черв'ячки, і вони роблять за нас усю городню роботу, рихлять землю та поповнюють її верхній шар біогумусом. Ото, що ви купляєте за шалені гроші та сипете в грядки, можна просто зробити значно простіше, замульчувати грядочку. Але потім з'являється інша проблема. Поживитись черв'ячками приходять корти. І вони просто несамовитіють від тої кількості черв'яків, яка прийшла поживитись підстилкою. І перекопують все, що бачать. І що можна зробити, аби не нашкодити кротові і вберегти свої посадки від того, щоб бути підкопаним? Можна увімкнути на кілька ночей підряд голос природнього хижака крота – ласки. І, ну, на місяць це точно кроти пропадуть, тому що вони страшенно бояться своїх природних хижаків, і вони просто втечуть десь на сусідню ділянку, де цього хижака немає. От таким чином можна і жити в мирі з своїми пухнастими сусідами і вберігати свої грядочки від підкопування. Ще покажу вам картопляна грядочка замульчована. При цьому добре і черв'ячкам, і жабкам, і вам, тому що від такого підживлення травою, нижній шар якої постійно перегниває, посадки ростуть як дурні, просто надзвичайно швидко і ефективно. І також, як прихильник природнього землеробства, я б вам порадила ще відмовитися від мінеральних добрив, а краще посадити побільше гороху, який підживить ваші посадки азотом, і відмовитися від хімічних інсектицидів, а посадити краще навколо своїх пасльонових рослин чорнобривці або ж календули, листя яких містить піретроїди та буде відганяти колорадського жука і всяку різну іншу нечисть. Ну, а це, подивіться, приклад будиночку для комах. Адже комахи є не лише шкідливі такі, як шкідливі вони для нас, в природі все корисне. Але все ж таки в таких будиночках можуть селитися поодинокі там джоли, оси, різні перетинчастокрилі комашки. У мене трошки інший варіант. В мене сарай має дерев'яні балки, і в тих балках поселилася така червонокнижна ксилокопа фіолетова, або бджола Теслер, як її ще називають. Тепер
в принципі, можна сказати, що сарай дужче їх, ніж мій, і туди страшно заходити. Але, в принципі, вони, ну, спеціально не нападають, якщо до них не лізти. І таким чином я мирно співісную із моїми сусідами-комашками і зберігаю, допомагаю у збереженні червонокнижного виду. Дякую вам за перегляд. Поділіться, можливо, якимись своїми способами допомоги тваринам влітку. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк та підпишіться на наш канал.